Київський районний суд Одеси. Засідання починається із сенсації. Виявляється, 27-річний Дмитро Кравченко, якого підозрюють у зухвалому збройному нападі на інкасаторів, колишній колега постраждалих. Уявіть, молодик працював водієм у компанії, що обслуговує термінали онлайн-платежів. І з величезною вірогідністю чоловік знав маршрут та час інкасації, хоча сам це заперечує. Маршрут мінявся. Не мог я этого тоже знать до конца. У меня теща дома была, видела, что я был дома. Я спал дома. Теща была дома. Але у фірмі впевнені, що саме Дмитро навів своїх поплічників на колишніх колег. Адже звільнили його лише місяць тому. І знаєте за що? За крадіжку. Втім, тоді нечистого на руку водія пожаліли і поліції не здали. В составі організованої групи здійснили розбійний напад вже на тих працівників, з якими по факту працювала. Застосуванням зброї здійснили напад на автівку з пострілами, заволоділи спочатку автомобілем, потім плашми у значних розмірах. Напад стався у доволі людному місці. Поруч парк Горького, в якому гуляють батьки з дітьми. Та, на щастя, шалені події розгорнулися о 5-й ранку, коли одесити ще спали. Водій чекав у машині на свого колегу, який пішов до терміналу за грошима. Аж раптом по авто почали стріляти. Водій кулею вискочив з салону. З пострілами все як в кращих сюжетах голівудських фільмів. З пострілами, з загрозою для життя. Заволоділи грошима та автомобілем. Після чого вони покинули цей автомобіль компанії і присіли на інший автомобіль. Троє грабіжники розбагатіли майже на півмільйона гривень. Вочевидь, вважали, що продумали все до дрібниць. От тільки не врахували, що за ними пильно стежать камери відеонагляду. Тож копи за лічені години вийшли на слід злочинців. З місця події та під час низки невідкладних обшуків були виявлені речові докази причетності їх до розбійного нападу. У квартирі 27-річного Володимира Доценка знайшли пістолети з набоями. Спершу копи вважали, що стріляв саме він. Втім, пізніше експерти скажуть, по машині гатили з рушниці, її ще й досі не знайшли. Адвокати усіх трьох підсудних в один голос твердять, доказів провини їхніх підзахисних недостатньо. Мій клієнт не перебував на місці вчинення злочину і не причетний до вчинення вказаного злочину. Матеріали, які зібрали сторони обвинувачення, не відповідають фактичним обставинам. Із викрадених півмільйона у затриманих знайшли майже 420 тисяч. Куди вони встигли витратити решту грошей – невідомо. Усіх трьох суд відправив у СІЗО поки що на 2 місяці. Загалом їм світить до 15 років за ґратами з конфіскацією майна.